Доброго дня, шановні любителі футболу. Розпочалася гра одної-другої Кубка Рівненської області з футболом із командами «Маяк Сарни», «Агат Гостя». Прослухайте, будь ласка, старі команди. Наші гості. «Агат Гостя». Футболний тренер Генри Сильний. Перший номер – Демянець Олексій. Капітан команди – Вуркалець Олег. Номер 29, Вознюк Вадим, номер 17, Вознюк Дмитро, номер 10, Кузьмич Роман, номер 7,
Бартинюк Максим номер 11, Трисинський Тарас номер 14, Сачук Вадим номер 3, Семенюк Іван номер 14, Шаула Юрій номер 19, Степан Віталій номер 15, Запасник футбольного клубу Агат, Рев'янин Ілля номер 12, Владимирський Ігор номер 4, Василюк Андрій номер 16, Лондян Вадим номер 13, Сейманчук Тарас номер 9, Комунчак Володимир номер 5. Офіційні представники футбольного клубу Агат. Президент клубу Костик Віталій, начальник команди Юрій Брукалець, тренер команди Володимир Новак. Футбольний клуб Маяк Чарльз. Футболки Золоті Гетри Сині. Вратар команди Чебутинський Андрій номер 30, Вортеляк Сергій номер 27, Василевич Михайло номер 21, Ульянчук Дмитро номер 14, Оксанюк Андрій номер 20, капітан команди українець Артем номер 2, Степанчук Владислав номер 19, Степанюк Сергій номер 19, Лімович Ігор номер 23, Станюк Олександр номер 22, Алімов Ігор номер 7. Запасні футбольного клубу «Маяк» Симонович Олександр, номер 1, Козьов Юрій, номер 11, Кевік Ігор, номер 18, Баранов Дмитро, номер 16, Василенко Олег, номер 17, Примат Сергій, номер 9, Полуцюк Олександр, номер 3. Офіційні представники футбольного клубу «Маяк» Тренер команди Лесік Анатолій, лікар команди Мартинюк Ігор, президент футбольного клубу Крила Капкова. Гру сьогодні обслуговує бригада арбітрів. Головний арбітр Шевчук Андрій, місто Рівне. Асистенти Мілян Сергій, місто Зубутів. Сміхов Сергій, місто Рівне. Четвертий арбітр Вакул Кокіна, місто Шарни. Делегат матчу Васюта Микола, місто Рівне. Що це було таке, йолки-палки? Це по плечам борьба, це все гарно. Скоро нема. Ну і суддя мовчить, що суддя все тормозить. Козел ты,
йобаний, блядь! Що не бачив, що він його зробив? Ти стоїш, дивиться, блядь, на нього! Поки тя качається по полі! Дальше у нас было боли. Дальше на 14 раз было кидать. Знаю ти мені. А дивися, як Динамо Чорноморського волину. Ото волину. Я занят этим набором. Прерыв. Я прерыв набором. Просто играть.
чорта нема. Давай, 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 давай
Давай, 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 давай
Ой-ой-ой-ой! Кто? Видимо, так не было. Ой-ой-ой, да! Так вот так! Так забрал мяч. Ну. Да, да, да.
Ребята,
Yes,
Ну,
Jak to dzieje? Dawaj! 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 Я
Садился.